В жовтні минулого року нами була створена тимчасова слідча комісія, яка впродовж 6 місяців працює із залученням понад 20 фахівців різних напрямків, а саме правоохоронці, працівники лісової галузі, екологи, юристи, правознавці та науковці. В результаті роботи ТСК встановлено, що за період 2021-2022 року було офіційно здійснено порубку 20 мільйонів кубометрів лісу, з яких 2 мільйони – це ділова деревина, породи дуб. Навіть якщо порахувати за нижчою ціною, то разом це складає 10,2 мільярди гривень. І це ми кажемо про офіційні дані сировини. В ході роботи виявлено, що стільки вже було зроблено в чорну, поза бухгалтерським обліком, а кошти від незаконних порубок осіли в кишенях чорних лісорубів та корумпованих суб'єктів господарської діяльності, які не сплатили жодних податків в державу, проте систематично використовують їх для впливу на політичні процеси у регіонах та для хабарів для кришування своєї діяльності, що врешті-решт призводить до підриву економіки України. У той же час Державне агентство лісових ресурсів в своїй офіційній промові зазначає, що всі лісові господарства є банкрутами, а вони на грані банкрутства. Замість того, щоб встановити більш жорстокий контроль та внести ці гроші істині і зробити підприємства прибутковими, агентство лісових ресурсів пішло на попростішому шляху. За два тижні, тільки вдумайтесь, за два тижні схлопнуло, тобто об'єднало підприємство і привело під нову назву ДП «Ліси України». І хоча керівники обіцяли, що скорочення не буде, наразі звільнено більш 3 тисяч лісників. А я хочу нагадати, що більш 6 тисяч сьогодні лісників воюють у ЗСУ. І на сьогоднішній день, за даними фактами, Національна поліція та ДБР було відкрито понад 30 кримінальних проваджень, які на даний час розслідуються. Встановлені факти сумика збитків. Тому, крім того, комісія встановила засоби та методи злочинів чорними лісорубами. Ми також виконуємо наказ президента, парламенту, тому я хочу, щоб саме сьогодні парламент здійснив демократичний обов'язок та був на захисті інтересів народу України. Ми переможемо тільки разом з вами, бо парламент – це сила. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! Дякуємо, Микола Миколайович, за вашу лаконічність. Будь ласка, два за, два проти від фракції груп. Будь ласка, Лаба Михайло Михайлович. Тищенко? Передали Тищенко, будь ласка. Микола Миколайович. Так я хочу сказати, друзі, сьогодні ми стоїмо на дуже великому шляху щодо об'єднання держави. Сьогодні йде війна. Сьогодні кожен з нас має розуміти, що ми маємо підтримувати наш народ, українців, наших виборців. Так само побачте, і ми з народними депутатами зафіксували лисі гори. І коли запитують в нас, наші виборці, чому знищуються Карпати, ми кажемо, тільки парламент сьогодні, тільки президент, тільки наша держава, наша ЗСУ мають стати на захисті. Я хочу сказати, що якщо порахувати 20 мільйонів кубометрів лісу, це приблизно 10,2 мільярди. І стільки же, ми вже встановили цей факт, знаходяться в тіні. Не надходять військовий бюджет України. Ми з вами шукаємо гроші. Ми шукаємо гроші для наших військових. Парламент зробив разом з президентом дуже правильну річ. Він підтримав, що надходжень до військових 30 тисяч гривень, надходжень, які ми з вами проголосували. Але де шукати гроші? А я вам скажу, гроші знаходяться в дні надходження в галузі. А скільки ми перевірили щодо ненадходжень в галузь бюджету України, щодо копалин водних ресурсів. Ми зробили оцінку водних ресурсів. Кожен п'ятий літр видобуваної води, і тільки от з одного сплачуються податки. Ви тільки вдумайтесь собі. Тільки з одного літра сплачуються податки.
Тому, якщо ми з вами разом, всі друзі, ретельно попрацюємо, підтримуємо, продовжуйте нашу боротьбу за наші українські ліси, за наші українські надра, тільки тоді парламент буде робити свою демократичну роботу, захищати народ України. Дякую. Дякую, Микола Миколаївич. Будь ласка, сідайте. Микола Миколаївич, час закінчився. Микола Миколаївич. Ні, все, треба сідати. Далі Ірина Володимирівна Геращенко просто. Європейська солідарність. Шановні колеги, мабуть, повага до лісу починається з оцього. Коли ТСК по лісу роздала сьогодні пару, знаєте, десятків гектарів карпатських лісів, як ТСК. І в цьому взагалі все ставлення до цієї надто серйозної теми – лісу. Говорять, коли корупцію не можеш подолати, її треба очолити. Це той випадок. І ми вперше бачимо, насправді, коли сьогодні влада, яка мала би насправді контролювати вирубку незаконно лісів через повні свої структури в міністерстві, внутрішніх справ, через прокуратуру, створює ТСК в парламенті, витрачаючи невідомо які кошти на друк невідомо яких оцих паперів, на кепочки, курточки, модні такі прикиди, знаєте, замість того, щоб дійсно займатися лісом. І коли парламент ржет на тому, що Колі немає в залі півгодини, шукає його, це теж ставлення до лісу. Тому насправді тема лісу дуже важлива. Централізація вирубки оцих от лисів, вона сьогодні очолюється владою. Ми закликаємо насправді до цієї теми ставитись дуже серйозно. І вважайте цей мій виступ запитом опозиційної фракції «Європейська солідарність» до влади, до Міністерства внутрішніх справ, до глав облдержадміністрацій, до прокуратури з питанням. Так а хто сьогодні хоч один відповів за цю вирубку лісів? І для чого влада сама створює свої ж ТСК в парламенті для того, щоб про своїх щось або говорити, або обілечувати? Це ганьба те, що ви зараз робите. Дякую. Нестор Іванович, а прізвище було, лунало? Право на репліку, добре. Микола Миколаївич, будь ласка, на хвилину репліка. Мене чудно. Дякую за те, що ви звернули увагу сьогодні. Я вважаю, що саме Петр Олексійович Порошенко сьогодні має разом з командою підтримати роботу ТСК. Ви знаєте, що я позафракційний, я не є і не стою в партії «Слуга народу» і відповідаю сам за своїх виборців і за округ, який мене обрав. Тому сьогодні я закликаю до єдності, як того вимагає президент, як того вимагає наше ЗСУ. До єдності об'єднатися і побороти лісову гідру, цю лісову мафію. Ми маємо всі разом перемогти і тільки разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ірина Володимирівна, якщо дійсно не було згадування прізвища, я перевірю стенограму, принесу вибачення і дам вам хвилину. Мені треба час перевірити стенограму тепер. Ірина Володимирівна, в мене немає можливості оперативно перевірити стенограму. Порошенко згадувався, прізвище Порошенко згадувався. Фракція не згадувалась, здається. З процедури? Не в питанні, після питання, будь ласка. Після питання. Ірина Володимирівна, я вам дам хвилину, якщо я був неправий, я вам дам теж хвилину. Зараз я вивчу стенограму. Будь ласка, апарат, дайте мені, будь ласка, оперативну стенограму зараз. Виступу Ірини Володимирівни Геращенко. Можна, будь ласка? Оперативну стенограму виступу Ірини Володимирівни Геращенко. Надайте. Дякую. Шановні колеги, Нестор Іванович Шуфрич, будь ласка, партія «За життя та мир». Платформа. Дякую, шановний пане головуючий. Ми всі отримали звіт, кожен має можливість зробити відповідні висновки і визначити шляхом голосування. До чого і закликаю. Дякую за увагу. Дякую, Нестор Іванович. Чи є ще бажаючі виступити? З процедури після питання, Ірина Володимирівна. Тоді ставлю на голосування пропозицію затвердити, прийняти в цілому звіт
проміжний звіт Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих фактів неефективної діяльності Державного агентства лісових ресурсів України, Державного агентства водних ресурсів України, Державної екологічної інспекції України, їх територіальних органів, підприємств, установ та організацій, що належать до сфери їх управління, які могли призвести до зменшення надходжень до державного та місцевих бюджетів за 6 місяців діяльності. Реєстраційний номер постанови 9220. Пропонується прийняти постанову в цілому з необхідно техніко-юридичними поправками. Прошу голосувати. За 130 рішення не прийнято. Постанова не ухвалена. З процедури, будь ласка.